Мої вітання вам, друзі. Ну що ж, у мене сьогодні, напевно, приємна новина, а може і не дуже, тому що в Польщі будуть чергові зміни, вже починаючи від 2023 року. І зміни ці будуть стосуватися, друзі, заробітної плати, мінімальної заробітної плати. Так, друзі, вона підвищиться, як і кожного року. І підвищиться вона, вже починаючи від 1 січня 2023 року, до 3383 злотих брутто. Звичайно ж, ще додаткова новина, що від липня 2023 року вона ще підвищиться до 3450 злотих брутто. Ну, в нетто ви будете отримувати на руки, тобто близько 2670 злотих. Але пам'ятайте, друзі, якщо підвищується зарплата в будь-якій країні, ну, зокрема в Польщі, бо про неї я завжди розповідаю, то пам'ятайте, що якщо ви йдете в магазин, або ж ви отримуєте зарплату, або ж ви проживаєте в своєму помешканні і платите за електроенергію, за вивіз сміття, за все, що тільки можна, там скрізь закладені податки. Ну і звичайно ж, коли ви отримуєте зарплату, від вас майже половину вираховують, от порівняйте. Це 3450 злотих брутто і де 2670 злотих, де ви дістаєте на руки. Ну, де ж ці гроші діваються? Вони йдуть, звичайно ж, в державу. Ну і ви розумієте, друзі, що ми в замкнутому колі. А для тих людей, які в Польщі працюють неофіційно, тобто отримують гроші просто на чорно, в конверті, або ж якось інакше на карту, наприклад, отримують, якщо мова йде про карту, то від 1 липня. І, до речі, друзі, один із найбільших партнерів в Кракові проводить набір водіїв таксі, бажано мати якийсь досвід, і, звичайно, зарплата є помірною. Тобто, все буде залежати від того, скільки ви будете працювати. Чим більше працюєте, тим більше заробляєте. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Кожен ужонт скарбовий, а якщо ми говоримо по-українськи, це податкова, зможе заглянути на ваш банківський рахунок та подивитися, які ж ви там махінації робите і скільки ж грошей ви отримуєте протягом року. І пам'ятаємо, що поріг в Польщі на сьогоднішній день становить 30 тисяч злотих, який не оподатковується в Польщі. А якщо цих грошей буде більше, то ви розумієте, що ви можете отримати штраф, а можливо щось і інакше. Це вже буде залежати від рішення директора, напевно, Урзędu Skarbowego або ж від Урзędu Skarbowego панства. Польського панства, нагадую. Тому, друзі, нас просто тримають в заручниках, не дають нам взагалі дихати, і іноді в мене виникає таке бажання просто вибудувати будинок в лісі, відділитися від цього світу і взагалі забути про думку заробляння грошей і про постановку цілей, адже коли ти живеш в лісі, ти не платиш за воду, можливо, за електроенергію доведеться платити, бо ж якось треба ж бачити світло. Ну і звичайно ж, ти не дивишся телевізора, не маєш стресу, все виготовляєш вдома, тобто сієш, садиш і так далі. Тому хто мешкає в селах, то ви маєте перевагу перед іншими, тому що ви маєте можливість відділитися від цього світу, де весь світ обкладений податками. І в тому числі Польща, Україна. Ви думаєте, чому чоловіки не випускають за кордон? Тому що якщо всіх чоловіків випустять, а хто ж буде в Україні тримати господарку, як то кажуть, в Польщі? Тобто ці чоловіки по-любому будуть шукати якусь роботу для того, щоб заробляти гроші, платити з цього податки, і, звичайно ж, держава буде на цьому триматися. Адже це є вагома складова, і їх є досить більше, про які я вам не можу сказати, адже це треба все прописати і продумати. Щоб вам повідомити, якщо ви хочете, щоб це я зробив, то можете написати про це в коментарях. Ваші, друзі, емоції. Зарплата підніметься до 3450 злотих брутто від 1 липня 2023 року. Пам'ятайте про це, бо це була тема відео. Ну і на сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд.